Вітаю на каналі Української правди. 20 червня у місті Дніпро група невідомих напала на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра, сина Павлова, коли той гуляв із дитиною. У соціальних мережах писали, що до цього причетна охорона народного депутата Миколи Тищенка, з яким Павлов посперечався. На відео бачимо групу людей у балаклавах і камуфляжі, яка оточила чоловіка у цивільному одязі, взяла його руки в кайданки. Один із чоловіків у формі обшукував сумку, ударив і повалив екс-військового на землю. У Кракені підтвердили, що на відео дійсно колишній боєць їхнього спецпідрозділу, що за фактом події відкрито кримінальне провадження. Там додали, що наслідком подібних інцидентів має бути реальне встановлення справедливості. Дмитро Павлов – дніпрянин. З початком повномасштабного вторгнення добровільно вступив до ЗСУ, пройшов запеклі бої, зокрема на Харківщині. Того ж дня у соцмережах нардепа Тищенка з'явились пости, у яких він повідомляв, що перебуває у Дніпрі для викриття ботоферм. А наступного дня, 21 червня, народний депутат Олексій Гончаренко у залі засідань Верховної Ради спробував з'ясувати, що насправді відбулося у Дніпрі. Тищенко пояснив, що під час проведення обшуків на нелегальних ботофермах нібито напали на представників поліції. Підійде він разом зі своїми хлопцями. На відео він один, з дитиною. Він разом зі своїми хлопцями підійшов до місця, де проводилися слідчі дії за ухвалою суду і спровокував поліцейського, вдарив його, розрізав йому руку, чим схожим на... Є відео цього? Так, так, є заява. А можете його надати, це відео? Вам? Зараз? Ну, да. Ну, зараз прийшли. Ось воно, ось. А ще сказав, що ця людина входить до силового блоку в організованому злочинному угрупуванні «Дев'ятка» у місті Дніпро. Він там є начальником, за нашою інформацією, безпеки, яка здійснює безпеку і охорону ботаферм «Дев'яточки», який сьогодні, за нашою так само інформацією, яку ми перевіряємо, налічує 120 кол-центрів ботаферм по всій Україні. Сьогодні в ефірі національного телемарафону ситуацію прокоментував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. По-перше, неважливо, що це за люди, в нас кожен громадян має відповідати перед законом. Вчора відкрито два кримінальні провадження, нанесення легких тілесних ушкоджень і незаконне позбавлення волі. Клименко також зазначив, що всі, хто причетний до скоєння цього злочину, має понести відповідне і заслужене покарання. За його словами, військовий, на якого було скоєно напад, наразі перебуває у нормальному стані. Зрозуміло. Ну, по-перше, це все провокація. Ми слідкуємо за розвитком події і будемо повідомляти нові деталі розслідування на сайті та на YouTube-каналі Української правди. Тож підпишіться і долучайтеся до клубу читачів та глядачів УП.